Так, доброго дня ще раз, мої дорогі діти. Я прошу вибачення, що трапилася така заминка у нас сьогодні з уроками, тому я записую вам відеоуроки як з української мови, так і з англійської мови і з малювання. І кожен урок окремо я потім вам скину, щоб ви могли його передивитися. Зараз я відкриваю, переходимо до демонстрації нашого екранчика. Перед нами з'являється наша презентація і тема сьогоднішнього уроку з української мови. Тема сьогоднішнього уроку, ми будемо навчатися визначати частини тексту розповіді та будувати текст. Тому, будь ласка, не гаючи часу, ми переходимо до роботи, як завжди, налаштувалися. На урок нам потрібно підручник, зошиток, ну і, звичайно, терпіння та, звичайно, активність до праці. Пропоную зараз вам розпочати наш урок із відгадки-загадки. Зараз у нас тут... Будь ласка, зависть інтернет, ну нічого страшного. Будь ласка, в ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках, в неї спинка, хай собі затямиться. Як зветься дивний звір? Їжачок, правильно, їжак, правильно, я впевнена, що ви правильно відповіли, тому що сьогоднішній наш урок буде присвячуватися нашому їжачку. І перша вправа буде про нього. Пропоную зараз вам відкрити наш підручничок на сторіночці 14 і 15. Ми сьогодні будемо працювати з цими сторінками і подивитися на вправу 5 нашого підручника. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно з вами прочитати текст, з'ясувати, який це тип тексту, який цей тип тексту, але перед цим ми з вами запишемо у своїх робочих зошитках. Сьогодні в нас на календарі 16 вересня, класна робота, і каліграфічно пропишемо елементи, будь ласка, буковки У із поєднанням з буковкою З. Будь ласка, прописали каліграфічно і прописуємо а також речення: в старому садку серед кущів малини під огорожею жила сім'я їжачків. Записуємо в своїх зошитках. Ви потім запишете. Ну так, я продовжуватиму далі, ви зупините відео і подивитеся. Ну а ми сьогодні на уроці будемо з вами навчатися визначати частини тексту розповіді та будувати текст. Що ж, переходимо з вами до вправи номер 5 нашого підручника, читаємо текст і з'ясовуємо, який це тип тексту. Як їжак до зими готується? Їжак до зими готується, лягає на землю та качається, а листя на його голки настромлюється, нанизується. Отак назбирає він листя та й несе до своєї домівки, несе, наче золотий стіжок везе, скине його на купу, спочине трохи та й знову за роботу. Бо ж любить їжачок зимувати у теплій, м'якій постелі. Вибачте. Отже, ми тільки що з вами прочитали оповіданнячко про те, як готується їжачок до зими. Скажіть, будь ласка, який це тип тексту? Так, я впевнена, що кожен із вас відповідає правильно. Це у нас текст який? Розповідь, так? Тому що тут розповідається про те, як їжачок почав готуватися до зими і що саме він робить. Давайте зараз спробуємо дати відповіді на поставлені запитання. Перше запитання. Про що йдеться на початку тексту? На початку тексту ми дізнаємося, що їжачок починає готуватися до зими. Далі ми ознайомлюємося з тим, що він лягає на землю, що він починає крутитися, на його спинку настромлюється, нанизуються листочки, так? Він ці листочки несе до своєї домівки, так, і він його скидає все на купу і знову все на роботу. Закінчується наш текст, так, чим? Бо ж любить їжачок зимувати в теплій, м'якій постелі. Тобто пояснення того, ну, тієї роботи, яку він робив, це у нас є, як іде підсумок. Ми знаємо, що будова тексту – це у нас зачин, основна частина і кінцівка. Ми на минулому уроці це з вами розбирали. А текст – це зв'язані між собою речення за змістом. Тобто тільки що ми прочитали з вами текст, і де ми визначаємо з вами, про що йде мова в тексті. Давайте повернемося до нашого тексту ще раз і спробуємо сказати, де в нас зачин. Зачин – це у нас їжак до зими готується. Тобто з першого речення ми дізнаємося з вами, про що буде мова йти в тексті, про їжачка. Ми з вами говорили, що кожна частинка
вибачте, буде починатися з нового рядочка. Далі лягає на землю та качається, листя на іголки настромлюється, нанизується. Отак назбирає він листя та й несе до своєї домівки, несе, наче золотисті жокви, скине на його на купу, спочине трохи та й знову на роботу. Це у нас з вами основна частина, в якій розповідається, які події відбуваються з їжачком. Ну і підсумок, що любить їжачок зимувати в теплій постелі. Це у нас з вами кінцівка. Яке зараз наше завдання? Ми з вами записуємо. Вправа 5. Нам потрібно з вами записати, який це тип тексту. Ми тільки що з вами сказали, ви прямо в зошитках під вправою запишете, що це текст-розповідь. Це текст-розповідь. І нам потрібно зробити звукобуквений аналіз до цього, до слова «їжачок». Отже, їжак. Скільки має складів, звуків та букв? Правильно, їжак, склади. Ми визначаємо за чим, скільки голосних, скільки буде і складів. Ї, жак, два склади, звуків у нас буде 5, тому що буковка ї стоїть на початку складу і дає два звука. Ї, і, правильно, 5 звуків, але букв у нас буде 4. І давайте з вами запишемо по звукам. Ось звукова схемка, а ось звукобуквений аналіз, а ось звукова схемка. Це ви, будь ласка, запишете собі в зошиті у вправі 5. А ми крокуємо з вами далі. Давайте подивимося з вами на вправу 6. Ми прочитаємо і доведемо, що це текст-розповідь, так, і доберемо заголовок до нашого тексту. Будь ласка, чи знаєте ви, як звірі роблять запаси на зиму? Ховрак зерно у полях збирає, ховає в нору, навіть особливі комори риє для зерна. Водяний щур забиває нірки картоплею, сич на зиму заморожує в дуплі, як у холодильнику мишей і птахів. Кожен робить запаси на зиму по-своєму. Ми з вами тільки що прочитали текст. Ми прослухали і почули, що тут тваринки готуються до зими. Як ви думаєте, як ми можемо назвати цей текст? Ми можемо назвати цей текст запаси на зиму. Нам потрібно зараз з вами розділити цей текст на частини, тобто окремо зачин, окремо основна частина, окремо кінцівка. І цей текст записати собі у зошиток. Подивіться, будь ласка, перед вами уже розділений текст на частини. Ми бачимо, що один, це у нас буде зачин. Чи знаєте ви, як звірі роблять запаси на зиму? Тобто з цього речення ми дізнаємося, що нас запитують. Значить, далі буде у нас відповідь, як же саме вони готуються. Тобто це у нас є зачин. Друге речення, в якому розповідається, як ховрак, що ховрак робить, що робить сич, що робить водяний щур, як вони саме готуються до зими. І третє, що кожен робить запаси під підсумок, так, що кожен робить запаси на зиму по-своєму. Отже, наше завданнячко зараз записати вже цей текст. Ви знаєте, що кожна частинка починається з нового рядочка, з абзацика. Тобто у вашому тексті має бути 3 абзаци. Я вам їх виділа поетапно. Перший, другий, третій. Будь ласка, ви це завданнячко виконайте, а ми переходимо, будь ласка, до наступного завданнячка. Ну, це те, що я пояснювала, так, що перша частина – це у нас про що йдеться. Далі розкривається думка нашого текста і третя підсумовується. І далі, що будова тексту розповіді – це початок, основна частина, розвиток подій і закінчення або по-іншому кінцівка. Наступне наше завданнячко – це вправа номер 7. Ми виконуємо її усно. Нам потрібно прочитати текст та визначити його тему. Текст, ну, ми бачимо по малюночку, ми можемо по ілюстрації сказати, що це маленьке козеня, так? Має назву коза. Йде коза вулицею додому, поспішає, удома її господиня нагодує, напоїть. Але якщо господиня забариться, коза й сама щось поцупить. У сінях віник поскубе, на кухні хлібчик ухопить, у городі розсаду поїсть, у саду кори з яблуні здере. Ось така шкідлива у нас козочка була, так? Нам потрібно поміркувати та дати відповіді на запитання. Про що можна дізнатися із нашого заголовка. Коза. Так, про те, що буде мова йти про козочку, правильно, про таку тваринку. Які із запропонованих кінцівок найбільше можуть відповідати цьому тексту? От коли ми прослухали, тобто у нас є початок і є кінець,
Так, о, є основна частина, але немає кінцівки. Тобто нам зараз потрібно буде підібрати кінцівку. У нас є два варіанти. Перше, от така красуня і от така бешкетниця. Мені здається, що більше підходить до цього тексту кінцівка от така бешкетниця, тому що коли господиня дома, то вона її напоїть, нагодує, коли її немає, то наша бешкетниця козочка, що десь там поскубе, десь там з'їсть, десь там кору поздирає, то вона така бешкетниця, яка любить бешкетувати. Що ж таке, діти, у нас, як тут в нашому тексті говориться, поскубе, так, або щось поцупить. Що таке поцупити? Поцупити – це в нас вкрасти, так, або забаритися – це запізнитися або припізнитися. Добре, і останнє завданнячко на сьогодні на сторіночці 15, це буде вашим домашнім завданням, пояснюю. Перед вами на екрані і в вашому підручничку, права восьма, прочитайте частини текстів. Вам потрібно буде визначити, яка з частин є зачином, яка є кінцівкою, і виписати окремо зачини, окремо всі кінцівки. Будь ласка, на цьому наш з вами урок завершено. Ще раз поясню, сторінка 15, справа 8, це домашнє завдання, виписати окремо речення, які відносяться до зачину, та окремо речення, які відносяться до кінцівки. Будь ласка, я впевнена, що у вас все вийде. На цьому наш урок з вами завершується, і наступний урок я запишу англійську мову.